Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм, святим і славним і чистим апостолам Твоїм сказав, пророки і праведники многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь. З Євангелія від Матея. В той час, коли дійшла чутка до Ірода, четверовласника, про Ісуса, він сказав до своїх слуг: «Це Іван Хреститель. Це він воскрес із мертвих, і тому чудодійні сили діють у ньому. Бо Ірод був схопив Івана, зв'язав його і вкинув у темницю через Іродіяду жінку брата свого Филипа. Іван бо говорив до нього: не можна тобі її мати. Він хотів його вбити, та боявся народу, бо його мали за пророка. Коли настав день народження Ірода, дочка Іродіяди танцювала перед усіма і догодила Іродові, і він, клянучись, обіцяв їй дати, чого тільки попросить. Вона під намовою матері своєї сказала йому: дай мені тут, на полумиску, голову Йоанна Хрестителя. І засмутився цар. Але задля клятви і тих, що разом за столом були, велів дати, і послав стяти голову Йоаннові у темниці. Принесли, отже, на полумиску його голову і дали дівчині, а та подала його своїй матері. І прийшли його учні, і взяли тіло, і поховали його. І пішли та сповістили про те Ісуса. Почувши це, Ісус відплив звідти човном у пустинне і самітне місце. Народ же, довідавшись про це, пішов за ним з міст пішки. В сьогоднішньому Євангелії бачимо дві різні постави – Ірода і його двору, а також людей при кінці Євангелія, які чують про Ісуса і йдуть за ним, йдуть його шукати, щоби почути його слово. Здається, Ірод позитивно говорить на перший погляд про Ісуса, що він є, напевно, той Йоанн Хреститель, який воскрес, якого він вбив. І тут чуємо відразу цілу історію, як Ірод призначив на мучеництво Йоанна Хрестителя. Хоча з однієї сторони в своєму серці мав добрий намір. Не подобалися слова пророка. Зрештою, як в усьому Святому Писанні, пророки завжди були незалежними проповідниками Божого Слова, духівниками вибраного народу, які говорили правду в імені Бога царям, правителям, управителям, але також і священству при Єрусалимській святині, вказуючи на їхні хиби і вказуючи, як ті, котрі мали бути світочами народу через свої помилки, як ставалися розпліднювачами зла і недобрих звичаїв, недобрих традицій і навіть зради Божого Союзу. Хоча Ірод слухає Йоанна, не подобається словам, однак має страх перед ним, тому що люди вважають за пророка, тобто добре знають цю думку. І маємо якраз в сьогоднішньому Євангелії дві постави. Йоанна Хрестителя, царя Ірода, який боїться, який не йде, не шукає Ісуса. Запитує себе, чому чинить чуда, але відповідає словами, які не ведуть його до жодного навернення. Не слухав Йоанна, який говорив йому правду, тим паче не слухатиме Ісуса. І людей, які є простими, убогими, до яких приходить і сходить Ісус насправді зі своєї досконалості, зі свого божества, сходить у щоденне життя кожної людини. У ці так звані наші сірі будні, а часом в темряву наших виборів, в темряву нашої духовної боротьби. Ісус приходить. І питання є, чи ми, подібно як Ірод, залишимося при своєму слові, не впустимо благодаті, щоби навернутися цього, що відчуває наше серце, не дамо промовити нашому серцю до нашого розуму, чи радше будемо як люди. Ті, які, залишивши все, залишивши свою щоденну працю, пішли шукати Ісуса, щоби Його слухати, а від Нього повернутися новими, переміненими, наповненими надією. Ось сенс також нашої щоденної зустрічі з Господом у молитві.
Господи Ісусе, дай нам не боятися зусиль іти за Тобою, зусиль молитися біля Тебе і молитися з Тобою. Торкнися і влий Твою надію в наше серце. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.